26 жовтня мало відбутися пленарне засідання Львівської обласної ради. Втім, сесійна зала напівпорожня. Кворуму не зібрали, відтак засідання відклали. 6 депутатів інфіковані коронавірусом. Сьогодні дуже велика кількість депутатів виявила своє побажання таким своїм прикладом не ризикувати в першу чергу своїм життям і здоров'ям, не ризикувати здоров'ям інших своїх колег і показати відповідний приклад населенню про те, що нам сьогодні потрібно обмежуватись, потрібно берегти своє здоров'я. Втім, обговорення змін до обласного бюджету та до обласних програм за підсумками 9 місяців 2021 року продовжили на засіданні бюджетної комісії. Дискусія розгорілася довкола питання про виділення додаткових коштів з обласної скарбниці на компенсацію вартості енергоносіїв для бюджетних установ. Це додаткові 49 мільйонів гривень на газ для шкіл, садочків та медзакладів Львівщини. На початку року всі бюджетні установи Львівщини закладали ціну на газ по 10 тисяч гривень орієнтовно за 1000 кубів. Зараз та ціна, апелюють, там буцімто ринкова там дуже велика, але уряд пропонує, щоб платили бюджетні установи по 16 800. Тобто фактично це зростання на 68%. Голова бюджетної комісії пропонує зарезервувати кошти до листопада, допоки точно не буде відомо, чи вистачило вже виділених на початку року грошей для установ на газ. До того ж, так хочуть вплинути на те, аби уряд компенсував недостачу, у разі, якщо вона буде наприкінці року. Тож пропонує 49 мільйонів енергоносії, які ми планували зараз передбачити, зараз то розподіляти, залишити їх до розподілення залишок, повернутися до цього питання наступної сесії з дорученням надати всі заключені угоди для того, щоб була підсумована цифра, кінцева цифра, яка в нас буде потреба на компенсацію газу. Не погоджуються у обласній держадміністрації. Кажуть, що у бюджетних установах на четвертий квартал 2021 року коштів не залишилося. Їм обіцяли, що додадуть гроші на газ саме після вивільнення коштів за підсумками 9 місяців. Наприклад, до реорганізації тривала нашої психлікарні заклад. Ми з четвертого кварталу зняли всі призначення на енергоносії і скерували їх на погашення заборгованості по зарплаті. У нас було в рішенні записано, що ми і домовленостях так чітко зафіксовано, що ми ці кошти повертаємо за підсумками 9 місяців. Рішення поки не прийняли, відтак обговорення цього питання продовжать на засіданні комісії та наступній сесії, дату проведення якої оголосять згодом. У місті Городок новий корпус центральної лікарні чекають стільки ж, скільки українці, завершення війни на Сході. Ще 2014-го тут почали будувати додаткове 4-поверхове приміщення. Втім, через брак фінансування роботи припинили. За стільки років почали руйнуватися стіни, а проект застарів і не відповідав нормам. За цей час пройшло фактично дві хвилі реформи медицини. Змінилися не тільки там вимоги певні, змінилися абсолютно інші вимоги в країні. Ми змушені були змінювати і проект, допрацьовувати, осучаснювати його. Утім, після створення Городоцької територіальної громади ситуація змінилась. Уже навесні, як обіцяє місцева влада, у цій будівлі рятуватимуть життя мешканців Львівщини. А зараз майстри активно рятують приміщення. У ньому планують розмістити до 60 ліжок, діагностичне відділення з сучасним обладнанням, встановити кисневу станцію, щоб приймати хворих на ковід. Нині таких із Городоцької лікарні везуть до Львова, Винник або Урутки. На першому поверсі ми передбачаємо приймальне відділення, палати інтенсивної терапії, тобто реанімаційні ліжка. Окремо ми плануємо комп'ютерну томографію і діагностичне обладнання. Це будуть кабінети УЗД, лабораторії, а також відеогастроскоп. У нас зараз неврологія, неврологічне відділення, терапевтичне знаходиться в пристосованих приміщеннях. Загальна кошторисна вартість проекту складає понад 84 мільйони гривень. З них понад 16 виділили із обласного бюджету. Цього року планують завершити будівельні роботи і закупити обладнання. Це буде кущова лікарня, яка буде приймати пацієнтів не лише з Городоцької громади, а буде закривати Кущ, в тому числі частини колишнього Мостицького району, частини Самбірського району. Частина навіть людей будуть їхати сюди за медичною послугою від території, які є найбільш приближені до міста Львова. Щоб довести до ладу корпус лікарні, грошей вистачає. А от на ще один довгобуд у цій же територіальній громаді – школу у селі Братковичі – фінансів забракне. Її зводили від фундаменту. У новенькому приміщенні можуть навчатися до 250 учнів.
поки тут лунають лише звуки будівельного обладнання. Перший шкільний дзвінок тут зазвучить уже після нового року. Світлі, просторі класи зроблять інтерактивними, а у височезному спортзалі планують влаштовувати обласні турніри. У старій пропахлій пліснявою освітній будівлі не було не лише спортзалу, їдальні, а й приміщення для туалетів, скаржаться батьки учнів. Маленькі класи, їдальня далеко. Незручно, нема спортзалу. Холодно, сиро, там грибок. А тут всі умови, спортзал, все в одному приміщенні. У такій яскравій школі вчитися веселіше. 39 мільйонів гривень на будівництво скерували із Державного фонду регіонального розвитку, ще 10 виділили із місцевого бюджету. Тут є дуже велика територія, понад 3 гектари, яка так само має ряд об'єктів, малі архітектурні форми, спортивні майданчики, ігрові майданчики, дослідні майданчики, благоустрій. Тому, щоб ми виконали задачу і з наступного року діти могли зайти до школи. Не обійтися без дофінансування з обласного бюджету. Обранці ж планують скерувати до навчального закладу щонайменше 5 мільйонів. Гімн акапельно голосували підняттям рук в залі, який орендували на декілька годин. У четвер провести сесію Львівської районної ради депутатам нічого не завадило. Обранці вкотре ділили бюджет. 11,5 мільйонів гривень між 20 територіальними громадами. Роздати гроші мали ще 12 жовтня, втім через суперечки рішення відклали. Втім, і це засідання без емоцій не обійшлося. Якій громаді, скільки віддати грошей, сперечалися декілька годин. Врешті депутати фракції «Самопоміч» відмовилися голосувати за пропозиції і демонстративно вийшли з залу. Все, що відбувається, воно за рамками здорового глузду, за рамками регламенту. Ми не можемо брати участь в тому, що відбувається. Це знов повертаємося до, так би мовити, до дерибана бюджету. Слідом з сесійної зали вийшов очільник Жовкви. Тим, скільки грошей дісталося його територіальній громаді, обурений. Мовляв, з Жовківського району віддали найбільше залишкових коштів, які сформували бюджет Львівського району – 15 мільйонів 800 тисяч гривень. З тих 15,8 мільйона на 4 громади, а це є Жовківська, Куликівська, Добросинсько-Могилівська та Раборуська, ми отримали всього-навсього 3 мільйони 200 повернення коштів. Це є велика несправедливість. Загалом з розформованих районів до Львівського надійшло понад 30 мільйонів залишкових коштів. Між громадами ділили третину. Бюджет таки затвердили. Для цього вистачило голосів. Є кворум, кворум було достатньо депутатів. Це третина, яка ми віддали реально, що ми можемо фізично віддати на територіальні громади. Я сподіваюся, що нам на наступний рік прийдуть ще кошти з державного бюджету. І ми зможемо ще біля 5 мільйонів розділити теж на громади. Ще понад 20 мільйонів районного бюджету витратять на зарплати працівникам ради та на розформування колишніх районів. Районних рад, які об'єднали у Львівську. Завершили підготовку проектно-кошторисної документації, а з наступного року вже братимуться до будівництва. На Львівщині зібрались представники Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей і підсумували піврічну роботу над проектом «Мале Карпатське коло». Нагадаю, це ініціатива, завдяки якій мають прокласти 300 кілометрів доріг у гірських місцевостях, відтак з'єднати між собою три області. В Україні з 80-го року ніхто не будує нових перевалів, а ми будуємо одразу три. Ми будуємо перевал на Закарпаття з Славська, ми будуємо перевал на Франківщину з Рожанки, і ми будуємо перевал фактично новий, перевал, ним люди користуються, але дороги там немає, з Дубини на Болехів до Скельдовбуша. Тобто ми з'єднуємо Карпати, фактично зшиваємо їх, робимо їх доступними, безпечними. План будівництва «Малого Карпатського кола» включає 40 об'єктів. Це реконструкція та спорудження нових автошляхів та мостів. До прикладу, трасу Київ-Чоп на ділянці М-06 мають розширити. Ми хочемо її розширити там, де є необхідність додати полоси. Тобто ми стараємося по всій протяжності, там, де є можливість це зробити, освітлення. Ну і, звісно, треба проводити весь комплекс захисту доріг. А саме підпірні стінки, їх треба поновити або навіть збудувати нові, де необхідно. Ну і, звісно, це безпека, заходи по безпеці дорожнього руху. Лише на наступний рік, кажуть посадовці, потрібно 3 мільярди гривень, аби втілити задумане. А завершити проект планують за 4 роки. На деяких об'єктах роботи тривають, нарешті стартують з нового будівельного сезону. Славське хащування ми вже частину дороги зробили. По двох мостах автомагістраль проводить роботу. Є 26 мостів, на двох вже ведуться роботи. Є кілька проєктів, де вже на стадії тендерних процедур.
підтримали ініціативу, доклали зусиль, отримали результат. На Львівщині завершують реконструювати об'єкти, які стали переможцями в обласному конкурсі місцевих ініціатив. Новими барвами засяяла Городоцька дитяча мистецька школа. Тут завдяки співфінансуванню з обласного і місцевого бюджетів оновили фасад будівлі. Два роки ми подавались. Перший рік ми виграли мікропроект всередині, капітальний ремонт нашої школи. І цього року вже фасад нашої школи, яка засяяла от такою красою, сонячна, весела. Не лише веселіше, а й тепліше стало і в Городоцькому дошкільному закладі номер 2. Цього року тут утеплюють фасад, ремонтні роботи на завершальному етапі. Що надзвичайно актуально, адже попри проблеми з газопостачанням до державних установ, це єдиний садок в городку, який працюватиме. Попередні роки ми мали 24 переможці, 26 переможців об'єктів наших. Тому заклади освіти і культури нашої громади завдяки конкурсу мікропроєктів суттєво змінилися, покращилася матеріальна база. Попри всі складнощі, які, на жаль, спричинені з подачею газопостачання, з ціною на газ, але садок за рахунок утеплення функціонує і дітки перебувають в своїх групах і відповідно проводять своє дошкільне навчання.